Масляне – це давньослов'янське свято, що символізує проводи зими і очікування весни. Зазвичай люди веселяться, ходять в гості і готують традиційні страви. А як відзначають масляну черкащани і які страви готують – дізнаємося далі. Масляну? Та, мабуть, ніяк не святкую. Ну, зазвичай так. Ні. Так? Моя родина святкує, але я так. Ні. Поки ні. Коли як? Завтра будемо визначати. Ні, колись при батьках це було гарно, а зараз вже. Мама відзначає масляний, пече млинці. Масляну? Це там, коли млинці оці? Так. Я люблю щотижня відзначати масляну, я млинці люблю. Планую. Ну, будемо відзначати. Та як вам сказати? В принципі, ні. Да. Ну, як завжди, з грибами або там червоною ікрою. Інколи. Не знаю. Думаю, да, але я вам не скажу. Чому? Ну, це секрет фірми. Просто млинці зі згущенкою. Батьків так міг гарно пекти, особливі, але вони з того самого борошна, тільки тих треба просто, як кажуть, уважно бути. Покласти там, ну, рецепти вони звичайні, тільки просто уважно бути до того, що ти печеш. Ну, як всі готовлять, молоко, яйця, сахар, соль. Ні, все класично. Та ні, самі звичайні млинці. Звичайний рецепт моєї прабабусі. Ні, я люблю їх їсти, а інші, от мама або дружина готовлять. Ну, таке, як готує мама, звичайний, значить, яйця, молоко, олія, борошно, все тоненьке, виходить, млинці, там, з творогом, та будь-чим, в принципі, можна з печінкою, з м'ясом.